Перша команда поступила 24 числа. Ми видвинулися на перехрестя циркунів міста Харків на допомогу нашим підрозділам. Техніка БТР-4Е, гармата 37-мм. При підході до назначеної точки від командира екіпажу поступила вказівка, що на перехресті знаходився ворог. Мною був помічений танк, важка ще техніка, потім я вже розвідів. МТЛБ була з крупнокаліберним кулеметом. І ще одна була МТЛБ чуть подалі, за посадкою. Ну, як мені показалося, це був КАМАЗ формату КУЛГ. Перші постріли пішли по танку. Працювали навички володінню за своєю зброєю. Відкрив вогонь, уразив танк. Зробив в нього десь около 20 пострілів. Танк запалав. Потім з МТЛБ відкрили по нам вогонь в відповідь. Уразив цього стрільця. Танк відкрив, уже палаючи по нам вогонь. Промахнувся. Ми почали маневрувати, уходити від шквального вогню стрілецького та також противотанкового. З'їхали на обочину. Обочина була дуже в'язка. І ми застрягли по самі колеса. Командир екіпажу дав команду евакуація. Ми вийшли з машини, відтягнулись на другі рубежі. Коли ми вразили танк і тяжелу техніку ворога, з других позицій нам на підмогу прийшла 92-га бригада. Захватила перехрестя. А потім ми підтягнулися і забрали свою техніку. Казалося так, що бій йде вічність. А так бій пройшов, ну максимум це хвилин 5-10. Підійшли в притул, спустилися з гори, з району артпарка Фельдман. І вони просто нас з тої сторони не чекали. Танку вийшло так, що уразили БК. Запалали його пороха, пробив динамічний захист, боєприпаси вразили його укладку, призвелася його детонація. Ну, а потім почалися масовані обстріли. Та кожну хвилину сюди з циркунів прилетали і пакеті градів, і ураганів, і 120, і 152, тут просто був ад. Після цих подій в город проникли групи ДРГ на тиграх, КАМАЗах. І цих поганців ми теж ловили по всьому городу.